Здорово, підписони! І сьогодні в нас дуже цікавий день. Буде заруба. Отакий от дизельний Range Rover Sport проти бензинового Range Rover. Відкриваємо дверку, нас зустрічає невидана розкіш. Підножка, Залазимо всередину. Робимо мінімальну прогазовочку. Ну, звучок, звісно, такий собі. Комплектація не супер-пупер. Цього Range Rover, звісно, бензиновий мотор. Більше кінських сил. 340 кінських сил порівняно всього лише з 250 в дизельної версії. І в нього 450 крутящий момент. 450 крутящий момент — це взагалі небагато. Того, що ось цього цілих 600 ньютон-метрів крутящого моменту. Цей буде сильніший на швидкість, і він, звісно, дизелька має в теорії здрюкати. Ну, ми це зараз перевіримо. Але в нас буде сьогодні дуже цікава заруба. Ми вцепимо трос величезний ззаді і подивимося, хто кого перетягне. Подивимося, пиздує чи не пиздує. Це, звісно, всім цікаво. Ну, покрутимо тут пару крутелець. Переключаємо спорт-режим, відключаємо пробуксовку колес і трошки покрутимося. Снимай. Може, мені треба пристігнути? Ну, валить він, звісно, боком нормально, повний привід. Ой-ой-ой, чуть вже одного не потеряли. Мотор гуде. Конкретно. От, блін, тільки не повертає ніфіга. Перший тест-драйв завершено. Зараз ми подивимося, що може цей білий красень Range Rover Sport. Range Rover Sport, що назва говорить, що він має бути швидший і всі діла, але це, звісно, дизельок. І в нас зустрічає 240 кінських сил. Так, дубль номер 2. Відчувається, що ця машина, звісно, легша, і в снігу вона їде набагато краще. Ну, спорт є спорт, хоч і навіть дизельний. А в нас тут ще є банда зрителей, яких ми, може, зараз навіть бахнемо. Ну, крутиться він, дай дорогу! Це в снігу. Оцей Range Rover Sport хоч і дизельний. Я взагалі проти дизельних тачок, але він набагато краще газує і справляється по бездоріжжю і снігу. Блять, все в снігу прям. Набагато краще, да? Подивись, скільки всередині. Це вообще жесть. Всередину сніг загрібає, дай дорогу. Так, головне змагання. Я прив'язав стрепою от оцей Range Rover. Бачите? Як на віка узілок. І тут до іншого так само. Ми вже на цю страпу можемо сідати. І подивимося, хто кого потягне. Як то кажуть, хто кого поборить, тот того і порить. Ну що? Що сталося? Коротше, нещадно дизельок протягує. Хоч і ця машина більша набагато і тяжкіша, але все ж таки. Вона порвало стрепу. Витримує вона не багато, не мало, більше 3 тонн. І її розірвало.
Будемо ще раз пробувати? Ну, понятно, я ж сразу сказав. Ну, коротше, дизель дергнув і дергає завжди на тягу. Але це ще не все! Наше зараз буде змагання на швидкість. І ми подивимося, хто кого дергне. Готов? Готов? Погнали! Крути, не верти! Результати майже однакові, так що перемагає дружба. Range Rover Sport, звісно, дріфтить набагато круче. Я порівняно з дизельком, я їх терпіти не можу, ці ваші їбані дизелі. То досить навіть круто. Так що на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Погнали, пакетом!